Селям алейкум, привіт усім, хто дивиться телеканал АТР, будь-де в окупованому тимчасово Криму, в різних регіонах України, а також за кордоном, де в нас теж багато глядачів, які цікавляться, не просто цікавляться війною, в яку Україна чинить спротив так званий Другої армії світу, а й підтримує Дєва і наш телеканал, і нашу армію в першу чергу. І я дуже радий, що сьогодні до нас долучився і дав згоду на розмову, а вона буде навіть для мене особисто дуже цікавою. Командир підрозділу окремої бригади артилерійської розвідки, пан Артем Романюков. Пане Артеме, селям алейкум. Добрий день, вітаю вас. Я чому ще так радий? Ну, по-перше, ми не знайомі, а я дуже люблю, ну, більш за все люблю спілкуватися з військовими. І це для мене вже дуже приємно, і я вам вдячний за це. А по-друге, ця тема дронів, вона, ну, так сталося, мені близька. Не з того точки, з тієї точки зору, що я в них там на них розуміюся, а з тієї, що їх потребують різні дрони. І різні там засоби. Ми не лише про дрони, звісно, розмовлятимемо, але почнемо точно з цього. Потрібні підрозділам, які зараз в найгарячіших точках знаходяться, в Бахмуті, в інших. Тому я просто вас попрошу, щоб мені теж простіше було і глядачам зрозуміти, про що вас питати далі і чим цікавитися. Ваш такий огляд ситуації в тій галузі, в якій ви працюєте на фронті. І прошу вас, а я потім вже додаткові питання ставитиму. Ну, скажімо так, у мене доволі широкий профіль в плані того, що я займаюся і безпілотною темою, зокрема безпілотною, як в плані квадрокоптерів, тобто дронів малої дальності, так і літакового типу, тобто вже більш серйозних машин. І, так би мовити, знаходжуся одразу з двох сторін: і зі сторони пілота, і зі сторони протидії цим безпілотним літальним апаратам, тобто радіоелектронна боротьба, радіотехнічна розвідка – це ті сфери, в яких ми, скажімо так, або працюємо напряму, або постійно залучаємо їх до своєї роботи щоденної. Тому досить, ну, на мій погляд, вже маю певний досвід в усіх трьох цих галузях і можу з певною ступінню достовірності говорити про них. Тому розмовляти можемо про будь-яку з цих тем, все, що вас цікавить, і з того, що можна розголошувати, я буду радий поділитися, розповісти, що, власне, відбувається. Ну, якщо короткий огляд робити одразу на те, де ми зараз знаходимося, і почати з безпілотників, то, ну, якщо дуже коротко, то ми маємо достатньо потужний і хороший, хоч і дещо початковий рівень нашого вітчизняного виробництва по цій темі, але він дуже сильно підсилений досвідом. Тобто вітчизняні машини, вітчизняні дрони, вони зараз виробляються вже з, скажімо так, з урахуванням бойового досвіду, і це наша, ну, дуже серйозна конкурентна перевага перед в першу чергу перед іноземними виробниками, але не перед ворожими, тому що ворог так само здобуває той самий досвід на полі бою і так само їх враховує. Я би навіть сказав, що якщо брати їхні присловуті орлани, то в цих безпілотниках вже враховано, навіть на початок Великої війни, вже враховано дуже багато всього того, до чого ми там, ну, скажімо, якийсь час йшли. Ну і добре, що прийшли. В тому числі і завадостійкість, там певна, і можливість, ну, зберігати навігаційні сигнали, працювати, ну, що дуже спрощує роботу оператора, і спосіб зльоту і посадки достатньо простий, достатньо компактний. Це катапульта і парашут, це хороше, ну, скажімо так, хороше рішення для бойових умов, ну, тих, в яких ми зараз працюємо.
Тому, що стосується безпілотників, скажу так, що стосується безпілотних квадрокоптерів та малої цієї групи, тут якби поки що ніхто нічого не вигадав краще, ніж DJI, Mavic, Matrix і так далі. Це робочі лошадки, від яких поки що ніхто не збирається відмовлятися, і це, скажімо так, основна робоча одиниця, що стосується розвідувальної безпілотної авіації і квадрокоптерів. Тут треба, до речі, розділяти. Я в принципі, я працюю з розвідувальними безпілотниками. Про ударні і про камікадзе, само собою, теж маю уявлення, але це не є сферою моєї, скажімо так, експертизи. Що стосується РЕБу, то тут я б сказав, що ми докорінно різними шляхами розвиваємося з нашим ворогом і дуже різними з нашими союзниками, принаймні з того, що я бачу. З ворогом в якому сенсі? Що, мені здається, ми пішли так стратегічно в такому напрямку дуже компактних мобільних систем, які швидко згортаються і швидко переміщуються. А ворог в совєтському в такому стилі йде за принципом монументальних великих машин, це там КАМАЗи, гусенична техніка якась там, щось велике, чугунне і неповоротке, що, в принципі, в цьому сенсі грає нам на руку, тому що таку техніку складно маскувати, її складно непомітно переміщувати і так далі. А що стосується ефективності, то я б сказав, що у них більша кількість, у нас більша ефективність. Якщо так можна дуже так по-аматорськи сказати, на одиницю об'єма ребівської якоїсь техніки, ефективність українського ребу вона більша, ніж на ту саму одиницю об'єма того самого обладнання російського. Це так, якщо коротко розповісти про ці дві історії. Те, про що ви кажете, Артеме, зараз, найцікавіша тема, в принципі, ми все це бачимо, багато кадрів, багато там, нібито всі все знають, насправді ніхто нічого не знає. А може і краще чого всі не знати, більшості людей. Але все ж таки, по-перше, я пропоную почати за вагою, як за абеткою, за вагою. З меншої ваги до більшої. Ці мавіки, так звані, так? Це просто я знаю, ми збираємо на мавіки. Всі збирають на мавіки. Я не знаю людини, яка не збирає на мавіки. В принципі, не знаю таких людей. Для будь-яких підрозділів. Тобто це, в принципі, мавіки потрібні всім. Я правильно розумію? Всім, хто знаходиться на певній відстані, яка вимірюється кілометрами, не десятками, а кілометрами від лінії зіткнення. Так, Мавік – щоденна робоча лошадка. І так само, я думаю, ворог так само розуміє це, і він їх в будь-який спосіб знищує, дезорієнтує. Я не знаю, які там способи є, це ви фахівець. І це дійсно розходний матеріал. Це правда, я просто знаю це по підрозділах, з якими маю там справу, так? Чому їх так не вистачає? Що можна зробити? Я так розумію, що мавіки – це взагалі не державна історія. Це історія не про державу, а про волонтерів. Да? Тобто ця ділянка, так, повітряного фронту, вона закрита волонтерський спосіб. То це правильно? Так, майже на 100%, хоча, наприклад, держава має проєкти специфічні, такі як армія дронів, які постачають, в тому числі квадрокоптери в військо, і в тому числі і у нас є їхні машинки. Тому спроби якось в цей процес увійти з боку держави вони є, але я розумію, що там є багато перепон, в першу чергу через те, що ми маємо справу з абсолютно цивільною технікою, яку ставити на озброєння, ставити на облік, трошки є неприроднім для армії. Тому такі трошки, я б сказав, гібридні рішення використовуються для того, щоб їх все ж таки впроваджувати.
Ну, а в принципі, Артеме, є такі у світі аналоги мавіків, а лише суто військові. Я стикався з розробками військовими, аналогічними за характеристиками, і, на жаль, вони уступають мавікам в багатьох параметрах. Нічого В собі. першу чергу, Тобто, продовжуйте. Ага. в першу чергу це якість камери, в другу чергу це завадостійкість. Тобто є дрони, на яких написано, що вони розроблені для там енної армії, там не будемо називати держави, але, на жаль, я не знаю, як китайці це роблять. У мене є припущення таке, може, конспірологічне дещо, що просто Mavic насправді не коштує тих коштів, які ми за нього платимо, а коштує набагато більше, і вся ця історія тримається просто на якомусь величезному державному фінансуванні, яке дозволяє їм просто таким чином експансію ринку робити. Ну, суто така маркетингова підтримка держави. І це їм дозволяє продавати виріб, який має характеристики, ну просто які я просто не розумію, як за такі гроші може бути ну настільки якісне і настільки зручне рішення. Тому, чесно кажучи, альтернативи Мавіку, от з того, що потрапляло мені в руки, мені ну не все об'єктивно потрапляло, можливо, я чогось не знаю, можливо, десь щось є. А з того, що я бачив, не знаю, чим можна його замінити. Якщо треба буде замінити, то ясно, що замінимо, і будемо, ну, десь може гірша, трошки може камера якась, може гірша там параметри по заводостійкості, більше їх буде втрачатися. Тобто можна буде працювати. Це не те, що не буде мавіків, не буде взагалі роботи. Буде. Були ті самі Алтели, там, які ми працювали, але потім, слава Богу, ну, якби всі зрозуміли, що там краще все-таки там на Mavic переходити. Були різні варіанти дронів, але все ж таки прийшли, як такий розхідник фронтовий, скажімо так, то прийшли до Mavic. Цікаво. Якщо Mavic – це китайський вироб, так? Тобто проти нас росіяни, вороги воюють так само, такими самими мавіками, я правильно розумію? Абсолютно такими самими, так. І тут вже війна маленьких розвідувальних безпілотників відбувається, так? Ну, по суті, так. Вони ж один з одним не воюють, це ж якби не там танкове сраження якесь, це вони розвідують, ми розвідуємо. Відповідно, вони прийшли до того, що це оптимальний варіант для ближньої аеророзвідки, і ми прийшли до цього. І це те, про що я казав на початку, що і вони, і ми набувають досвід бойовий, і ґрунтуючись на цьому досвіді, якби ухвалюють якісь рішення вже і для свого виробництва, там ну коротше, досвід, просто досвід. Я коли був там, ну не буду казати де, просто ми гуляли там вночі, там між хатами там на сході, і артилерісти, мої товариші, казали: ну, в принципі, ми тут ходимо, їздимо, і це все росіяни бачать. Я кажу, як бачать? Ну, вони кажуть, вон постійно висять, ну, напевно, мавіки вони мали на увазі, за скільки-то кілометрів висить і не один, і не два, і не три цих Росій. І фактично, так я зрозумію, зараз теж на зв'язку, що постійно, вони просто наші відчувають, що вони постійно за ними стежать за допомогою, напевно, тих самих мавіків, так? Це взагалі ніколи так не було. Тобто, просто ти бачиш поле бою просто на екрані через те, що ти маєш очі зверху, так? І ось чи ми маємо паритет у цій війні? Так, вони не один з одним воюють, але один проти одного. Да? Тобто, чи маємо ми паритет, як ми можемо протидіяти на такому, ну, не знаю, на якомусь там практичному рівні, локальному, як бійці з цим борються, так? І чи ми маємо якусь стратегію переваги, саме ось я зараз лише про ці літаючі очі. Ну, про те, як протидіяти, частково ви відповіли вже в своєму питанні. Коли ти знаходишся в
певній близькості там до лінії фронту, ну, скажімо так, в 5-10 кілометрів, ну, від 10 і ближче, знаходячись на лінії, до лінії зіткнення, завжди треба думати про те, що хтось зараз спостерігає за тобою з повітря. Це майже, вибачаюсь, майже неминуче. Висіти в повітрі може і літак, і десь літати, ну, ближче туди вже там мавіки, а трошки далі можуть дивитися матріси ті самі, які просто зависають, і за рахунок дуже якісної оптики камери вони можуть наближувати картинку і бачити там на 15-20 кілометрів в ясну погоду. Тому якщо здається, що ти десь от в безпеці, вже ніби як від'їхав там 10-15 кілометрів, і ти там відчуваєш себе в тилу, насправді, ну, цілком можливо, що в цей момент над тобою літає якась пташка, там, або якщо трошки ближче, то тебе бачить якийсь дрон. І це головне, про що головний захист там від цього, це якби якомога менше світити свої рухи, якомога менше думати, що можна там і так машину кинути, її там ніхто не помітить, можна там не застосовувати якісь маскування, можна вскривати кількість особового складу, де і скільки у вас знаходиться, можна там, я не знаю, шикуватись на подвір'ї там якоїсь бази. Нічого цього робити, зрозуміло, що не можна. І це якби базовий ступінь захисту від аеророзвідки ворога. Бо треба розуміти, ну, якби психологію аеророзвідника з того боку, що якби, чим більше ніштяків ти продемонструєш йому, його пташці, поки будеш там безпечно розставляти свою техніку десь, щоб помити її там або заправити, тим якби більша буде вірогідність, що саме в цю точку вони вирішать нанести удар якоюсь або артилерією, або високоточкою. Що стосується протидії, то, ну, на жаль, такі от рішення саме от фронтові, як мавіки, то тут фактично це РЕБ і стрілецька зброя. РЕБ, знову ж таки, можна ділити на, ну, назвемо це там, давайте так, по-обивательськи, серйозний, якийсь там оперативно-тактичний, ну, щось таке там, на шасі або щось таке там, що важить 200 кілограмів, і окопний. Тобто щось на кшталт антидронової рушниці і так далі. Це те, що може протидіяти, значить, малим дронам в тому числі. Ну, але знову ж таки, тут немає 100% гарантії, що навіть помітивши, почувши дрон і направивши на нього, наприклад, антидронову рушницю, ви будете мати гарантований 100% ефект, що цей дрон втратить там керування, відеосигнал чи навігацію і відлетить або впаде. Такої гарантії немає, тому що це радіофізика, вона залежить від купи факторів, починаючи від того, з якої точки і наскільки там точно ви направили ваш промінь вашої завади, і закінчуючи тим, яка сьогодні погода, скільки там гілок на шляху від вашої завади до об'єкта, чи захоплюєте ви своєю завадою пульт оператора, чи не захоплюєте, і просто маса нюансів, які будуть на це впливати. Плюс суто, ну, я б сказав, психологічний і, ну, тактично-психологічний фактор. От уявіть собі, що ви боєць в окопі, який чує, що в повітрі знаходиться пташка. Мавік, нехай якийсь квадрокоптер. Ви не знаєте, це розвідник чи це пташка, на яку підвішений вог. Ваша дія – це направити на неї антидронову рушницю, тим самим, можливо, вскривши себе, демаскувавши себе, тому що все ж таки ж її треба висунути і спрямувати туди. Чи сховатись, чи застосувати проти нього стрілецьку зброю для того, щоб його уразити, і тоді ти гарантовано, ну, якщо попадеш, то гарантовано себе убезпечиш від скиду, принаймні.
І я не готовий давати однозначну пораду, да, що в цьому випадку робити. Тут по кожній ситуації треба якби орієнтуватися окремо. Тому протидія, от саме такому малому класу, вона достатньо складна. І я б сказав, що тут от комплекс маскування якісне, для того, щоб навіть якщо щось прилетіло, навіть якщо ви його чуєте, ви впевнені, що вас, скоріше за все, не побачать. Крім маскування, укриття, в яке можна зайти і просто, навіть якщо вас бачать, то це, наприклад, пусте укріплення. Нема там нікого. Значить, якщо це там пташка з вогом, то вона не буде його скидати. Або буде скидати навмання, а якщо і скине, то ви в укритті. І оснащення, щоб у бійця був вибір. От той, про який я сказав. Добре, коли він є. Чи навіть з укриття, нехай там з якимись перешкодами, не дуже канонічно, але направити заваду, відігнати цю пташку від себе. Або ухвалити рішення і застосувати стрілецьку зброю. Тобто такого рішення загального, тобто ось зараз ми купимо щось і ми направимо, спрямуємо в бік ворога, і вони всі впадуть або дезорієнтуються, такого рішення просто не існує наукового такого рішення, так? Чудес не буває, так. Неможливо зробити універсальне рішення. По-перше, все працює на різних частотах, все має різну завадостійкість, все має різні алгоритми роботи. Тоді таке запитання. Ось я нещодавно був у відрядженні в Литві, і там збирали більш ніж 14 мільйонів євро. Литовці зібрали під час акції Радаром. Радаром це така назва литовська. У них є цей суботник радянський, він називає, у них така традиція Даром називається. А весняний такий, денний такий період часу, коли вони там прибирають щось там безкоштовно там для себе. Вони зробили акцію Радаром, я б зробив Радар даром, да? І вони зібрали на ці тактичні радари. Що це таке тактичні ізраїльські радари? Вони проти чого нас забезпечують? Як вони нам допоможуть? Це фронтова зброя, там контрзброя, точніше. Ось що ви про це знаєте, і наскільки можуть вони протидіяти там таким чи іншим типам? Мені просто цікаво, бо Литва там піднялася просто, багато людей, майже всі литовці там на це скидувалися. І цікаво, як це нам допоможе практично. Я, на жаль, не знаю характеристик того, на що збиралося. Тобто, якщо це радар, то очевидно, що це активна якась система. Активна, коли я кажу, це я маю на увазі, що вона випромінює сигнал, і за сигналом оберненим, який від чогось відбився, за відбитим сигналом, визначає щось або в повітрі, або на землі, або радіолокаційним методом, скажімо так. Зазвичай, якщо мова про повітря, то така штука може допомогти зрозуміти, де конкретно, в якій точці і що знаходиться в повітрі. Скоріше за все, можна зрозуміти і розмір. Деякі системи також обладнані ще й пеленгаторами, які можуть по характеристиці сигналу, бо будь-що в повітрі, воно видає якийсь сигнал, тому що воно або відправляє відео, і це відеосигнал, або отримує сигнали управління, і це сигнал управління відповідно. І ці сигнали, їх неможливо направити просто одним вузьким променем в одну точку, вони так чи інакше уловлюються іншими системами. Відповідно, якщо радар ще додатково оснащений такою системою, він може по профілю сигналу визначити, що це приблизно є. Тобто сказати, що це там Mavic, він на такій-то відстані, в такій-то точці знаходиться. Якщо це Mavic, то знання – це теж сила, то зрозуміло, на якій відстані, зрозуміло, коли треба починати якісь дії робити, якщо вона наближається на якусь небезпечну відстань. Тобто це в будь-якому разі корисно. Якщо ми кажемо про щось крупніше, починаючи від матріса і далі до крил,
що так само може бачити, ну, радарним шляхом це можна побачити і можна ідентифікувати, то тут уже є і цікаві шляхи далі взаємодії з як з ППО, так і з розрахунками ну, мобільними, та, скажімо, які можуть збивати повітряні цілі. Це як може працювати як цілевказання для них. Є в той же час в радарних системах і небезпека, певна. Через якраз це випромінювання, через те, що вони є активними, відповідно, їх можна бачити, їх може бачити ворог. На щастя, там з якоюсь, я не думаю, що ворог може їх з якоюсь там достатньою точністю ідентифікувати в просторі, щоб одразу наносити по них якесь ураження, але знати, що з такого-то боку щось таке цікаве світить, ворог буде. Ну, якщо має відповідні засоби. Тому якби з цією технікою треба бути, ну, скажімо так, обережним на лінії зіткнення. Взагалі, от як я часто кажу, 10 там мінус кілометрів до лінії зіткнення, все, що від 10 до 0, це зона, де треба бути обережним з будь-яким обладнанням, яке випромінює. Тим більше, якщо це радари, які випромінюють достатньо потужно. Ну, десь таке моє резюме. Ну, треба почитати, може бути, там я почитаю, ви поцікавитеся, що це тактично. Вони десь там, не знаю, такого розміру. Ну, тобто це не якісь там машини великі, а це такі, ну, тактичні радари ізраїльські. Ну, напевно, високотехнологічні. Цікаво, принаймні, розібратися. І, ну, я думаю, що вони на замовлення ЗСУ це роблять. Це ж не просто так вони вирішили це робити. Значить, це має якийсь певний сенс і саме для фронту, ну, не для стратегічної там авіації, там якось так. Ще хотів попитати вас про російський РЕБ. Просто всі мої друзі, які на фронті, кажуть, що або по кордонах, кажуть, що там у них реби дуже потужні. Ось ви сказали, Артеме, що вони такі великі, чавунні, там таке. Але які б не були, їх багато. Вони, на відміну від багатьох, в принципі, країн світу, навіть натівських, вони готувалися насправді і виробляли достатній кількості. Ви ж це теж бачите, так? По фронту це впливає насправді. Які методи боротьби з ребами ворожими? Ну, я єдиний, який я знаю, це просто ну, цілеспрямоване знищення артою просто по координатах. Те, що от мені казали, коли вбивають реб на певній ділянці фронту, так, одразу нам легше бійцям краще стає, так? Які методи? Ще якось можна їх, ось цю потужність їхню пригасити чимось? Можна, і над цим іде активна робота постійна, і, ну, скажімо так, ті ж самі слабкі місця, що і сильні місця. Якщо це потужна система, велика, на велику потужність, вона випромінює. Все, що випромінює, можна побачити. Все, що можна побачити, можна знайти. Відповідно, приблизно такі алгоритми можна застосовувати для того, щоб знаходити ворожий реб, в тому числі в цьому ланцюгу, я думаю, що завжди буде і аеророзвідка, не дивлячись на те, що якби реб проти неї і працює, але все одно є моменти, є способи, якими можливо, скажімо так, побачити їх з повітря, ідентифікувати. Ну, для аеророзвідника, в свою чергу, треба добре знати, як це може виглядати, якісь певні там ознаки того, що це саме ребівська станція. Ті, у кого око вже набито, вони там, ну, достатньо добре розуміють. Якщо бачать щось подібне, ясно, що це, скажімо так, жирна ціль для будь-якої артилерії. Ну, а далі ніхто нічого ще кращого не винайшов, окрім як ураження артилерійським вогнем, можливо, високоточною якоюсь боєприпасом. Тому тут якби, ну, не там диверсія з виходом в тил противника для того, щоб там підірвати якусь красуху, а скоріше от такі от комплексні методи. Ясно, що все це обладнання, воно достатньо
добре ховається, воно достатньо далеко від нуля стоїть, тому що у нього, в принципі, далекий радіус дії, і немає сенсу його заганяти, таке дороговартісне обладнання, заганяти кудись на нуль, тому це теж ускладнює якби боротьбу з ним. Тому, мабуть, це і є, ну, скажімо так, вичерпний перелік того, що можна робити, як їх викошувати, ці системи. Тільки так. Ось ці є ж, я забув назву. Я плутаюсь, бо я там занадто цивільна людина. Я просто не запам'ятаю навіть на Атакамс, якісь ракети, да, які, ну ви знаєте точно, які шукають нібито самі навіть ці реби і Так. вражують їх. Як це працює? Це протирадіолокаційні ракети. Якщо казати про Україну, то з того, що мені відомо, у нас використовується ХАРМ американський, Угу. AGM-88, здається, це, ну, принаймні я бачив, що вони були в пакетах допомоги. Протирадіолокаційна ракета, ну, вона, в принципі, працює як той самий пеленгатор. Вона бачить випромінення, на це випромінення спрямовується. Їй простіше це робити, тому що вона знаходиться в повітрі, де мінімум є перешкод для цього, тобто їй якраз не заважають там якісь гілки, будівлі, рельєф місцевості і так далі. Це, скажімо так, красиве інженерне рішення, яке є на озброєнні в багатьох арміях світу, наскільки мені відомо, і в тому числі і у ворога. І воно досить дієве. Це можливий варіант знищення. Єдине, що ці ПРР, протирадіолокаційні ракети, вони все ж таки задумувалися для знищення радіолокаційних станцій, тобто це системи ППО, у яких завжди є РЛС, так, і інші, ну, будь-які, скажімо так, системи радіолокаційні. От на це в більшості своїй, наскільки мені відомо, заточені саме от ракети оцього сімейства ПРР. Хоча, ну, РЕБ може так само якби бути схожий за сигналом, за профілем там на ці радіолокаційні станції, або я не знаю, чи існує така можливість, але можливо можна якось перепрограмовувати ракети на те, щоб вони саме ті сигнали бачили от ребівських якихось станцій. Мабуть, така можливість, ну, мала би бути. Якби я був розробником ракет, то я б, мабуть, про це подумав. Але, ну, на жаль, мені невідомо. Випадки, коли би так застосовувалось ПРР, можливо, я чогось не знаю. Я хочу перейти разом із вами, пане Артеме, в наступну вагову категорію дронів і поговорити про, про важкі, ну, більш-менш важкі. Я не маю на увазі Байрактари, це взагалі інша тема. Це ще на крок або на скільки там кроків далі. А про ці ударні дрони, які виробляють в Україні, може завозять, я не знаю про це, але я точно знаю, наприклад, у мене друг. Він разом з друзями, з військовими, вони розробили і проходить випробування. Зараз система ця дронів Heavy Shot, тобто важкий удар, які беруть, ну так обережно, скажімо, від 30 плюс вагу вибухівки. Це теж квадрокоптер, які б'ють по координатах, тобто задаєш координати, і вони літять, і вони мають певний захист від ребів. Там, і таку систему управління я подробно не знаю і не буду, навіть якби знав, я не знаю, не розумію в цьому нічого. Але виробництво є, і воно вже працює, і, можливо, навіть будуть замовлення, ну, будуть від армії, бо це працює. Чи ви стикалися з таким типом ударних, саме нерозвідувальних ударних дронів, які вони існують у нас,
які існують у ворога. Я прошу завжди теж порівнювати, що в них, що в нас, ну трохи, хоча б щоб зрозуміло було. І наскільки це перспективний напрямок, взагалі, як він може такий, ну, міні-бомбардувальник, скажімо так, такий, да, від 30 плюс кілограм, як він може вплинути на бойові дії? Я б сказав, що це найперспективніший напрямок, в якому треба працювати зараз, принаймні для нас, для внутрішнього виробництва. Чому? Тому що тут не треба, скажімо, ну, мати замкнений якийсь цикл якихось високих технологій і там нових якихось рішень. Тому що якщо ми кажемо про камікадзе, треба розділяти ударний дрон і дрон камікадзе. Ударний, він полетів, щось скинув або запустив і повернувся. Це ну, складно, а простіше це дрон камікадзе або баражуючий боєприпас, який летить в один кінець. Так от, чому нам добре би було сконцентруватися саме на темі камікадзе, на мій погляд, тому що якраз там все дещо простіше, ніж в інших типах дронів, тому що, дивіться, йому не треба повертатися. Якщо дрону не треба повертатися, ти маєш більшу гнучкість в плані, якщо це двигун внутрішнього згоряння, у тебе... Ну відстані збільшується вдвічі. Більше, відстань. Ти вже маєш справу з бойовим радіусом, який передбачає, що його ж не треба повертати. Значить, можна зекономити простір на паливному баку, можна зекономити, якщо це літак, на шасі, якщо це там літакового типу, і воно злітати має, і якось сідати, має, то можна вже не думати про це. І це теж економія якогось місця. Це місце можна використати під корисне навантаження, відповідно, спростити все до максимуму і розробити рішення, просто при якому відбувається ураження. Чи то там при ударі, чи то якийсь там дистанційний підрив і так далі. І мені здається, що це найперспективніша історія, тому що вона дешева. Її можна робити масово, на ній можна багато помилятися. Одна справа, коли ти розробив розвідувальний дрон за купу грошей, і він там падає через якісь там технічні негаразди. Інша справа, що ти там дрон камікадзе десь не долетів, наприклад. Ну, ясно, що щоб не на своїй території, а на території ворога. Але все ж таки тут є якби поле для розробників, для експериментів, для їхніх і для можна сказати, там бойових уже випробувань. Артема, а скільки коштує, я перепрошую, уточнюю, скільки коштує такий дрон в один кінець? Приблизно від скільки? Дуже все різне. Не можна так сказати. Ну, можна зібрати FPV-дрони, які збирають, вони коштують сотні доларів. Це просто дуже дешево. Але це не дуже далеко, там не дуже стабільно, але дуже ефективно насправді. Якісь літакового типу, які летять далі, ну і воно йде по ціні, відповідно, далі вже на якісь тисячі доларів і на десятки тисяч доларів. Все закінчується, тут немає сенсу їх робити. Як тільки він починає коштувати, умовно кажучи, там як ракета, то в ньому пропадає сенс втрачається, так, зрозуміло. Тому ясно, що ці дрони будуть стоїти, якісь там максимум якісь десятки, може, тисяч А ви знаєте, я просто доларів. чому питаю? Я просто в друга свого цього найкращого мого друга Павла Фільблюма запитав, який з друзями це зробив. Вони, до речі, там ноу-хау в усьому. Вони винайшли там і різні абсолютно там, як це називається, скиду механізми. Це все українська розробка, і це абсолютно не комерційна річ. Тобто вони за собівартостю все роблять, збирають гроші з багатьох, до речі, країн світу. Донори є, які фінансують. І до речі, ціна, от зараз просто, це десь 10-15 тисяч доларів чи євро плюс. Тобто це невелика ціна за дрон, який несе 30 плюс кілограмів. І ще, якщо не зіб'ють,
не зіб'ють, а все ж таки він там трохи захищений більше, ніж там Mavic, так? Ну, серйозно, там є захист такий. Вони теж там винайшли щось. І він повертається, це теж круто, здається. Якщо декілька разів Якщо засіб за можна. 10... Абсолютно, якщо засіб за 10 тисяч доларів може Да. декілька разів використовуватися як ударний з такою великою ударною частиною, і якщо він дійсно не ефективним, то це дешево. Це дешево і І це... це наше, це ні в кого немає. Це наше ноу-хау абсолютно. Нічого там взагалі ні польського навіть немає, там ні європейського, ні американського. Чому я і кажу, що от ця сфера ударних і камікадзе, вона якби не потребує якихось колосальних вкладень. Там немає квантової фізики, там є як прості, не те слово, там є красиві якісь просто механічні інженерні рішення, які можна впровадити, друкануть там на 3D-принтері, і це буде працювати. Угу. В той час, як, наприклад, Mavic, ми зараз повторити не можемо. Ну, дуже б хотілося, щоб ми вміли так само робити, але там дуже багато складної науки, яка шліфувалася, я так розумію, роками для того, щоб вилитись в цей вже такий виріб такого високого класу, скажімо так. Ну, тобто, цей напрям. І ще багато. Сергій Стерненко збирає на теж авіаційні морські дрони. До речі, про морські ми не говорили. І я бачу і Сергій Притула, і багато ще людей. Так, вони всі різні. Ми на них, прості там пересічні люди, не розуміємося абсолютно. Чи нам взагалі потрібно це знати? Я не знаю. Але ось армія дронів, так. Це йдеться, в принципі, тобто мавіки, це зрозуміло, цю ми тему, в принципі, закрили. Крім мавіків і до байрактарів, умовно, до таких важких. Наскільки насиченість в нашій армії, які потреби, і як це може дійсно вплинути, якщо ці ударні дрони, або там камікадзе, або такі, які повертаються, або там різні. Просто хочу, щоб ви оглянули цю тему, дали нам зрозуміти, що насправді може бути найближчим часом, там, чим може підсилитися наша армія. Ну, я думаю, що це насичення різними хорошими і різними розробками, самостійними розробками камікадзе і ударних безпілотників, насичення війська, це безумовно тренд, за яким треба йти, і в це треба вкладатися. Цього треба, як сказати, немає якби межі, скільки треба такого добра на фронті. Просто немає. Чим більше його буде, тим краще будуть результати. Тому що фактично це дуже дешева, але високоточна зброя, яка може очима операторів працювати по цілі. Це альтернатива оцим якраз важким, дуже дорогим системам, високоточним боєприпасам. Так. А скажіть, Артеме, перепрошую, а можна їх сприймати як певну заміну авіації? Мабуть, що частково так, тому що, знову ж таки, воно має набагато меншу бойову частину, це на порядки, відрізняється. Зрозуміло. Але при цьому може досягати приблизно співмірного ефекту навіть зі зброєю, з високотехнологічною, в тому числі з авіаційними ракетами. Якщо ми можемо FPV-дроном за декілька сотень доларів фактично вивести з ладу танк Т-90, наприклад, просто вдало влучивши в нього, та навіть БТР, металигу, там будь-яку легкоброньовану або навіть важку броньовану техніку, бо є і такі випадки, то це значить, що ми фактично робимо за те, що коштує в сотні разів дешевше, робимо справу, яку могла б робити високоточна, дуже дорога зброя. Звісно, що який урок я за той рік, який я знаходжуся, вже більше
В армії я засвоїв, що війна – це різноманіття. Тобто не можна в щось одне упиратися, тобто як з зерграшем, да? Просто робити багато зергів, і від цього буде у тебе перемога, не буде. Перемога буде в різноманітті різних засобів ураження. І Ну, от Артем, одним з них має бути камікадзе. різноманіття це те, що в принципі Сунь Цзи, здається, казав, що невизначеність це теж зброя, тобто для ворога. Вони мають стикатися постійно з різними системами, українськими і іншими, там не розуміти, що в них над ними летить, що в них летить тощо. Я хочу ще сказати, що ось нашим глядачам може бути цікаво. Напевно, ви знаєте про такі випадки. Я особисто знаю, бачив і давно вже до повномасштабної війни бачив людей, які зараз просто, ну, наприклад, там не знаю, може зараз і рекорд вони оновили. Вони просто перед зустрічю зі мною вбили там за добу 21 одиницю важкої, ну, броньованої техніки. Я просто був, я коли скільки я перепитав. 21 одиницю люди з безпілотників збили. Я навіть не питав, з яких, щоб не проболтатися нікому раптом. Але ось такі хлопці працюють серйозні, такі ребята, і дуже командування цінує таку роботу. Ну, уявіть собі, там 20 танків там або БТРів на ділянці, там якось там, ну, певне, це успіх. І я думаю, що до такого буде більше і має бути більше. А наостанок я хочу, там 8 хвилин у нас залишається в етері. Розкажіть, будь ласка, про ну такі вже категорії байрактарів, грубо кажучи. Там я бачив американські якісь системи. Ви точно знаєте, про які йдеться, які в пакети ці входять. Байрактар, до речі, чомусь про Байрактар перед повномасштабним вторгненням і на початку багато розповідали. Зараз ще чомусь я багато про Байрактар не чую. Напевно, це пов'язано з секретністю, там з особливістю застосування цих систем. Але що можна теж скажіть? Ось переходимо в такі, нібито літаки, але безпілотні. Такі, які можуть наносити ракети, бомби там або бути великими камікадзе, такими не важкими, надважкими. В літаковій темі я би все ж таки не обмежувався саме ударними і баражуючими. Ні, це ви вирішуєте. Я просто, може, не фахове запитання поставив. Ви розумієте, про що? Ну, то клас ваги найвищий, безпілотники. Так. І тут все ж таки дуже велику, мабуть, більшу дещо за ударні варіанти нішу займають літаки, які виконують розвідувальні функції. Тому що перевага літака над квадрокоптерною системою, вона і в радіусі в бойовому. Він може літати на десятки, іноді на сотні кілометрів. І в часі в повітрі. Це треба розділяти, бо час в повітрі не завжди, якщо він великий, це не значить, що він може дуже далеко полетіти, він там не відлітає від своєї там антени на якусь відстань, наприклад, там 100 кілометрів, але при цьому може, наприклад, бути в повітрі 20 годин. І це дуже цінна якість для розвідувальної безпілотної авіації, тому що ти можеш безперервно спостерігати за полем бою, не сідаючи для заміни батарей, для дозаправки, якщо це двигун внутрішнього згоряння, і так далі. Ми зараз дійсно мало чуємо про байрактари, мало чуємо про якусь там вундервафельну там авіацію безпілотну. Це не значить, що її немає, вона є. Просто війна з оцього Київ за 3 дня і оцих наскоків, клінів танкових і розтягнутих ковбас по трасі російських, вона перейшла в позиційну оцю стадію, така, яка відбувається зараз. Відповідно, у ворога є час був час побудувати ешелоновану протиповітряну оборону, відповідно, для того, щоб зараз там почувати себе там вільно на ворожій території, треба певним чином ризикувати бортами і так далі. І ясно, що я думаю, що велика авіація, розвідувальна і ударна, вона бережеться для операцій якихось, яких уже, скажімо так, не шкода
якщо вже воно почнеться, і тому якби воно, ми ще про неї почуємо і неодноразово, думаю, Зрозуміло, про і що ви в маєте дуже на увазі. добрих тонах. Мгм. В дуже добрих тонах. Але при цьому авіація розвідувальна використовується дуже активно, постійно, причому і ворогом, і нами. Як я вже казав, у них є, ну, на мій погляд, достатньо вдале рішення – це «Орлан». І такого класу літачки є на озброєнні і в української армії. Вони є українського виробництва, є дуже непогані зразки, які йдуть на озброєння в армії. Це, ну, це є відкрита інформація, це наші лелеки, це фурії, це там валькірії і так далі. Тобто ті літачки, які вже себе показали, які вже пройшли обкатку бойову, які вже добре знають оператори. Це техніка, яка успішно і ефективно воює, допомагає виявляти цілі, коригувати артилерію. До речі, так само, як і квадрокоптери. Тобто все це використовується дуже густо для того, щоб саме якби коригувати артилерію. І цим уже ця війна остаточно, мені здається, поставила крапку в цій темі, що артилерійський бій без повітряної розвідки, без коригування з повітря, він просто стає вже, ну, майже неможливим. Хіба на контрбатарейні радари тільки орієнтуватися, але навіть з ними, ну, якби іде в будь-якому разі використання безпілотної авіації, воно постійно в повітрі над полем бою. Тому, якби, порівнюючи і там підсумовуючи по безпілотній, по саме літаковій авіації, у нас зараз, ну, як і зі всією технікою, такий достатньо великий зоопарк. Вона різна, з різних країн, від різних партнерів. В принципі, з того, що я бачу, мене радує якість того, що приходить з-за кордону, і радує якість, до якої зараз підтягуються і українські виробники, бо якби мав щастя і честь використовувати різні, в тому числі і нові розробки, бачите, як воно працює. Так, воно там потребує допилювання зазвичай, і, на щастя, є вже досвідчені оператори, пілоти, які нашим українським, і, до речі, і закордонним виробникам дають фідбек, кажуть, що і як треба от тут доробити для того, щоб це можна було використовувати в умовах сучасної війни. І цей рух іде постійно і взаємодія з виробниками, як з українськими, так і з закордонними теж іде, наскільки я знаю, і іде двосторонньо, скажімо так. Ну, і я думаю, що ми... Артеме, маємо хвилину часу і коротке запитання, і коротка концептуальна відповідь. Попрошу вас дати. Чи ми можемо зараз говорити про, ну, враховуючи всі фактори, які ви згадали, про певний паритет у безпілотному повітрі, перше, а якщо ні, то коли ми можемо його досягнути, і коли, і через що там ми можемо отримати перевагу? Я розумію, що коротко важко, але так, ну, загалом. Думаю, що про паритет говорити можемо, принаймні на тих ділянках, де доводиться працювати мені. Він, скажімо так, ми вже не на порядок відрізняємося, ми вже десь на одному порядку знаходимося. Хоча я відчуваю, що десь все ж таки вони їх кліпають, своїх цих орланів, ланцетів і іншого значно більше. Нам, до речі, потрібна альтернатива ланцету, ну, тобто наша версія цього їхнього дрона камікадзе. Для того, щоб нам досягти переваги, нам потрібно дуже уважно слухати бойових операторів, їхній досвід, враховувати і дуже швидко його впроваджувати в життя і робити максимально прості рішення. Компактні і прості. Проста пускова, простий спосіб посадки, простий спосіб пересування, невеличкий автомобіль. І тоді я думаю, що найближчим часом переженемо ворога і зможемо бути в повітрі домінуючими.
Дякую, пане Артеме. Артем Романюков з нами був в етері, військовий, фахівець з таких дуже цікавих питань. Я думаю, що всім було корисно це почути. Мені дуже цікаво. Я думаю, що глядачам так само і за кордоном, і в Україні, і всюди. Дякую, пане Артеме, за те, що знайшли час. Надіюся, це не востаннє. Бо те, чим ви займаєтеся, це постійно розвивається, оновлюється і удосконалюється. Дякую вам за те, що долучилися. Дякую глядачам телеканалу ОТР за те, що ви нас дивитесь і допомагаєте. Разом до перемоги. Дякую за запрошення. Дякую. Дякую вам усім. Крим Сербія Сталаджах, Україна понад усе. Крим буде звільнений і повернутий в Україну, а Російський рейх буде зруйнований. На цьому закінчимо. До нових зустрічей.